Одне з найпопулярніших туристичних місць на Закарпатті – водоспад Шепіт – часто потерпає від людської недбалості, а конкретно від сміття. З метою зменшення подібних негативних явищ на території об'єкту встановили відеофіксатори. Відпочинок на природі для деяких наших краян та гостей Закарпаття подеколи перетворюється на головний біль для лісівників, адже саме на них лягає тягар прибирання, купляшок та іншого непотребу, які недобросовісні відпочивальники залишають просто в лісі. Роз'яснювальна робота не допомагала, а тому лісничі вжили радикальних заходів, встановили камери відеоспостереження. Хочемо запобігти, це одне з основних, з перших питань, це питання сміття. Я думаю, що просто якщо буде десь показаний кадр, що хтось приїхав відпочивати і смітить після себе, він більше і буде когось попереджати і сам більше такого робити не буде. Тепер особи громадян, забруднювачів довкілля встановити легко, адже камери дають змогу розпізнати людину навіть на відстані 20-30 метрів. Окрім того, без проблем ідентифікують вони і номерні знаки на автомобілях. Цікаво, що місця їхнього встановлення не повідомляють. Тепер ви її не бачите через те, що ми їх не показуємо нікому. Працює в відкритому режимі тільки одна камера при вході на контрольно-пропускному пункті. Багато відеоловушок, які є в самому лісі. Ну, інколи навіть працівники лісгоспа можуть не знати, де вони є. Звичайно, камери встановили не лише для запобігання забрудненню довкілля. Також з їхньою допомогою можна фіксувати інші порушення. Наприклад, акти вандалізму, пошкодження створених місць для відпочинку та контролювати рубки в лісі. Проте поки що жодного зловмисника не затримали, але і порушень не було зафіксовано. І це вже результат.